Святкувати Масляну у Самарському районі почали ще 5 березня. Справжні масові народні гуляння пройшли у Придніпровську тиждень тому. Наступними у черзі стали жителі Північного. Хто створював святковий настрій, а для кого це був робочий день, знає Анастасія Фесюра. Це вже четвертий захід у районі, присвячений святкуванню Масляної. Радіти приходу весни люди не втомлюються. Поки діти бавляться з аніматорами та змагаються у конкурсах, дорослі танцюють і підспівують на концерті. Я дуже довольна тим, що вспомнили о Северному і приїхали з концертом. Дуже добре, і дітки розвлекуться, і дорослі подивляться. Дуже добре, і почаще б таких мероприятий. Діти дуже довольні, щасливі. Ну, а прийшли, просто проходили мимо, побачили дуже яркі, красочні костюми, музика красива. Вміло створити потрібну атмосферу на подібних заходах можуть районні колективи самодіяльності. Переважно це ансамблі народних пісень і танців. На житловому масиві Північний виступив вокальний ансамбль «Криниця». Вічно молоді, як їх називають бабусі, побажали всім миру та злагоди. Задача така стоїть, щоб народ веселився. Всем хорошего настроения, всем здоровья, членам семей, нам самим, чтобы город и наша страна жила в мире. Очільники району та області поєднали приємне з корисним. І на святі побували, і з жителями району поспілкувалися. З тими, хто тобі повірив і обрав, кажуть, треба бачитися не тільки у кабінетах. Концерт пройде, будемо спілкуватися з жителями. Проблеми, які в них є, побутові, проблеми житлові, їх потрібно вирішувати. І я впевнений, що кожен керівник повинен йти до народу, а не чекати, поки народ. Коли до нього народ прийде, то вже крайній випадок. Ну, так, як, знаєте, як общественне прийомне. Тобто, зараз люди будуть підходити, спрашувати, питання задавати. Ну, в общем, це якби робота місяць з праздником. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.